Великий терор – це апофеоз сталінських репресій та один з найбільших злочинів Кремля за всю історію. Про нього сказано і написано чимало, але не обійшлося і без міфів, які супроводжують будь-яку резонансну тему. У новому випуску «Was Talks» ми розбираємося з кількома поширеними тезами стосовно великого терору та з'ясовуємо, що з цього є історичним фактом, а що – вигадкою. Один із провідних фахівців із теми, Роман Подкур, розкаже, чи правда, що Курбаса та Куліша розстріляли однією кулею, та що репресії не сталося б, якби не 4 мільйони доносів. Що таке великий терор? Ми сьогодні звернемо увагу на таку проблему, яка давно уже досліджується і дискутується, однак не втрачає своєї актуальності. Це історія великого терору, який розпочався в липні 1937 року і закінчився фактично в листопаді 1938 року. Це був період, коли позасудові репресії, в першу чергу, досягли свого апогею. Тобто, в масовому порядку громадяни Радянського Союзу засуджувалися в позасудовому порядку і були або фізично знищені, так, або були відправлені до виправних трудових таборів на достатньо серйозні довгі терміни. Це від 10 до 20 років ув'язнення. Цей період називається, ще таки чую, отримав велику назву, таку назву великого терору, тому що значна кількість громадян була арештована і засуджена за фактично менше 2 років. Йдеться про сотні тисяч громадян. Фактично цей період масових арештів затронув практично кожну другу родину в Радянському Союзі. В цей період фактично вбивалася, розстрілювалася по всьому Радянському Союзу біля 1000 осіб за добу. Чи правда, що самі люди винуваті в репресіях не менше, ніж радянська верхівка? Адже вони, кажуть, написали 4 мільйони доносів. Для того, щоб розкрити сутність цього міфу, потрібно розуміти, як здійснювався великий терор. Коли ми подивимося саму підготовку до проведення цієї масштабної акції, варто звернути увагу на те, що вона попередньо пропрацьовувалася. Тобто, починаючи з 1918 року, як тільки в Україні були створені органи державної безпеки комуністичного режиму, почалося формування так званої системи обліків. На 1937 рік ця система обліків передбачала майже більше 70 різноманітних позицій. Тобто, наприклад, був розділ в картотеці, розділ «Українські буржуазні націоналістичні партії», куди були зведені, зібрані члени всіх українських опозиційних більшовицькому режиму партій, в тому числі і українських, української, так званої Української комуністичної партії, які існували. Так само були троцькісти, розділ по троцькістам, бухаринцям, політбандитам, повстанцям, і іншим варіаціям опозиційних більшовикам сил. І коли ми дивимося систему підготовки до проведення терору, ми бачимо, що той самий Єжов вимагав при підготовці, вимагав облікувати, які категорії повинні бути арештовані, починаючи з липня 1937 року. І коли ми бачимо сам наказ, от, наприклад, самий відомий наказ, який ми назвали там Куркульським, і проведення Куркульської операції, це наказ 20447, він чітко обумовлював певні ліміти.
Ці ліміти виникали на розстріл, там і ліміти, які передбачалися, по-перше, це перша категорія – розстріл громадян, друга категорія – це відправка до виправний трудовий табір. Кожен ця категорія передбачала певну кількість громадян. Ці всі ліміти виросли на підставі оцих уже виявлених обліків. І великий терор починався не з доносів, а великий терор починався з реалізації, тобто з цих обліків. Тобто, як це проходило в реаліях? Виймався певна картотека, виймалася певний розділ картотеки. Оперативники на цій картотеці було написано прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце проживання і, саме головне, так званий політичний окрас. Тобто, так воно і називалося, політичний окрас. Тобто, людина належала до того чи іншого виду ворогів народу. Це такі обліки, видавалися потім установочні дані, де ця людина на даний момент проживала, робився ордер на арешт і проводився арешт. І з цього, коли цю людину часто вже заарештовували, використовували, вже був наданий дозвіл на те, щоб використовувати щодо цієї людини засоби фізичного впливу чи психологічного впливу, тобто, просто, як кажуть, це катування, побиття людини. Людина часто під цими катуваннями чи погрозами, вона починала розповідати або підтверджувати, або називати ті прізвища й до тих людей, які реально до цього не були причетні. І таким чином репресії почали охоплювати все більше і більше кола. Масштабні арешти спровокували оцей самий такий фактор, який завжди практично є в кожному суспільстві. Неважно, чи це радянське суспільство, чи це ліберальне суспільство. Це є, коли люди відчувають, що держава починала арештовувати певні категорії населення, завжди знаходилися люди, які намагалися вирішити якісь свої міжособистісні стосунки. І таким чином, бачачи, кого, за яким принципом арештовують, наприклад, політичні якісь помилки у минулому, чи членство в якійсь минулому, в якійсь опозиційній партії, вони повідомляли органи державної безпеки, партійні органи, радянські органи. В цій ситуації, в ситуації великого терору, це сприяло тому, що це проводило певне розширення бази арештів. Однак, ми бачимо, опрацювавши значну кількість кримінальних справ, ми бачимо, що основою були не доноси. Таких доносів, так, було багато, але не 4 мільйони. Доносів було, порахувати їх зараз в реаліях неможливо, але це був дуже малий відсоток від таких репресій. В першу чергу, розширення репресій відбувалося по двом причинам, як я вже зазначав. Перша ця причина – це оговорення тими арештованими особами, так, інших осіб. Так, але вони це здійснювали, треба розуміти, під або катуваннями, або під психологічним тиском. І за рахунок цього проводилася розвій. І другий – це спосіб – це облікові системи, які існували на той момент в органах державної безпеки. І уже там на якомусь ще іншому місті, на одному з передостанніх міст, з цих всіх там варіацій, їх було багато. Так, це, наприклад, ще сюди можна додати виявлення через кадрові органи. Наприклад, деякі чекісти приходили для того, щоб виявити, на агентуру часу вже не було, ніхто не перевіряв, не міг виявити там чи задіювати агентуру. Часто чекісти приходили в кадрові підрозділи тих чи інших підприємств і казали, дайте нам всіх поляків, наприклад.
І вони вибирали за, по національності. В іншому варіанті могли прийти, в іншому варіанті заходили, наприклад, в школу. Хто закінчував, брали кадрові справи та вчителів, хто закінчував університети під час Російської імперії? От вам категорія колишніх інтелігентів. Таким чином відбиралися по різним критеріям ці люди. Однак я повторюю, що доноси на даному етапі відігравали одну з останніх позицій в розширенні політичних репресій. 3 листопада 1937 року в урочищі Сандармох серед інших були розстріляні двоє друзів – режисер Лесь Курбас та драматург Микола Куліш. Чи правда, що їх з метою економії розстріляли однією кулею? Це категорична неправда. Чому? Тому що існував певний алгоритм вбивства, який докладно повністю описаний не лише в установчих там документах, які регламентували процес вбивства, як це повинно бути, як це повинно виглядати, але це було підтверджено різними протоколами допиту безпосередніх учасників вбивства соловецьких в'язнів у Сандармоху. Наприклад, це є відомі протоколи, вони опубліковані російським дослідником, членом меморіалу Нікітою Петровим, допити Михайла Матвієва, капітана державної безпеки, який безпосередньо виконував вироки стосовно соловецьких в'язнів. Він описував таким чином, що група в'язнів бралася, заводилася в машину, так, заводилася в машину, їх привозили на місце розстрілу, де вже були викопані ями, і в'язнів змушували лягати, виводили по одному, змушували лягати лицем в яму, і безпосередньо Матвієв вистрілював в'язню в голову. Тобто таким чином, і потім ця людина, якщо там хтось чинив спротив, її просто розстрілювали і вкидали в яму. Таким чином, отакий алгоритм, говорили про те, що таким, говорить про те, що одним пострілом двоє кулі такого не могло бути. Єдине, що, за що, до речі, засудили Матвієва, його звинувачували не в тому, що він розстрілював в'язнів. Його засудили за дві речі. Перше, за те, оскільки він був начальником адміністративно-господарського управління УНКВД по Ленинградській області. По-перше, за якісь фінансові там порушення і майнові порушення. А друге, він, його засуджували за те, що він і його підлеглі знущалися з тих людей, які були приречені до розстрілу. Наприклад, били їх. Били перед самим розстрілом, в машині їх били, використовуючи різноманітні дерев'яні палиці, гайкові ключі. Одному в'язню металевою тростиною просто проткнули його. Тобто це оці, за ці садистські перегини. Це називалося на комуністичному новоязі, як це зараз такий введений термін, це називалося нарушення соціалістичної законності. Тобто в даному випадку цей міф про те, що вбили однією кулею, це типовий історичний міф. До речі, я так і не розумію, чесно, я не розумію, навіщо цей міф взагалі з'явився. Історії часів Великого терору, знайдені в розсекречених документах, є у книзі головного редактора ООЗ «Архіви КГБ. Невигадані історії». Там і про абсурдні звинувачення, і про родичів арештованих, яким нічого не повідомляли, і про поспіхом затверджене рішення двійки, і про дивовижний порятунок, якого за логікою не мало бути. Придбати книжку з підписом автора ви можете на нашому сайті. Посилання в описі. Чи був 1937-й роком наймасштабнішого терору? Справа в тому, що
дивитися про те, де з яких років, де було більше арештовано, така статистика існує. Дійсно, в 37-му році було за різними навіть показниками, статистичними даними, наприклад, в 37-му році було арештовано 159 533 особи, так? А в 38-му 106 тисяч. Наприклад, але з точки це по кількості арештів. Однак, якщо в 37-му році, наприклад, в основному кількість розстріляних була меншою, чим в 38-му році. Це було пов'язано з тим, що в 1937 році працювали спочатку по так званій куркульській операції. А і де, в принципі, більше засуджувалися, коли ми аналізуємо позасудові органи, в основному засуджувалися до тривалих термінів ув'язнення. А в 38-му році основний удар, основний упор сталінське керівництво зробило на так звані національні операції, де основою були це так звана польська, грецька операція, німецька операція. Коли ми аналізуємо протоколи засідання позасудових органів, там відсоток смертельних вироків становив іноді до 80%. Тобто, який з цих років страшніший, на мою думку, 38-й, оскільки він був в масовому порядку, загалом в масовому порядку, був фактично розстрільний. Чи правда, що чекісти часів Великого терору були самостійною силою, підконтрольною хіба що особисто Сталіну? Це неправда. Справа в тому, що на самому початку, коли починалося дослідження і дослідження історії Великого терору, всі наголошували на всесильності НКВД. Чому? Тому що НКВД раптом отримало право арештовувати обласне керівництво партії, високопосадовців. І начебто зовні це виглядало, що начальнику НКВД почав займати позиції вище, ніж в партії. На цій ситуації ще зіграли ще Хрущов під час 20-го з'їзду, коли він сказав, що НКВД вийшло з-під контролю партії. Так, цю тезу продовжив під час перебудови Горбачов, звинувативши чекістів в тому, що вони вийшли з-під контролю партії і здійснили такі масові порушення соціалістичної законності, як це трактувалося. Однак, наші дослідження, які були проведені упродовж кінця 90-х і упродовж 2000-х років, засвідчували жодної хвилини, жодного моменту не існувало, коли б співробітник органів державної безпеки здійснював неконтрольований арешт. Найменший неконтрольований арешт, який був не погоджений з тією чи іншою посадовою особою, так призводив до негайного арешту і жорсткого покарання цього співробітника НКВД. Таким чином тримався жорсткий контроль за органами державної безпеки. Подивіться, якщо навіть оці контроль, як здійснювався контроль за тим, щоб не розстріляли тієї людини, яку не потрібно. Наприклад, для трійок Сталін прекрасно розумів, що чекісти, співробітники Держбезпеки теж люди, так, і вони будуть проявляти свою ініціативність. Так, вони захотять щось зробити більше, чим від них вимагається. І тому на трійках існували ліміти. Бо якщо б був безлімітний розстріл, чекісти перебили б значну частину населення і тих, кого не потрібно було навіть вбивати. Для двійок, чому існували двійки? Для того, щоб теж проводити контроль. Двійки не просто так підписувалися. Кожна людина перевірялася по картотеці. Наприклад, можу привести такий приклад. В Кам'янець-Подільське управління УНКВД отримало список, який з Москви, який вони відправили.
вони відправили з пропозицією розстріляти 200 осіб, тобто всіх, хто числився в списку. Назад вони отримали, за підписом начальника першого спецвідділу Шапіро, вони отримали наступний список. 198 осіб розстріляти, підтверджена двійка. Одна особа, у вас так і писалося, що по картотеці в вашому списку пишеться Феодосієвич, у нас числиться Теодозійович. Оскільки це були поляки, це одна й та сама особа. Із Москви вимагалося, кого чітко ви розстрілюєте. А друга особа, з невідомих до цих пір мені особисто причин, було засуджено на 10 років ув'язнення. За якими критеріями така була зроблена відміна була розстрілу, мені до цих пір, до речі, я так і не зрозумів, хоча переглянув цю справу особи, це була звичайна особа. За яким принципом вони її відмінили, розстрільний вирок, я так і не зрозумів. Далі, існували ще запобіжники для того, щоб не вбили не тих людей, кого не потрібно. Це знову згадую про військові колегії, її розстрілювали, обласні суди і спецколегії, списки яких затверджувалися вищим політичним керівництвом, і вироки теж. Тобто існувало чимало запобіжників для чекійської ініціативи, для того, щоб були розстріляні якраз ті люди, які потрібні, і не зачеплені ті люди або ув'язнені ті люди, які потрібні були режиму. За яким критерієм режим відбирав безпосередньо Сталін чи його посіпаки, відбирали ті чи інших осіб, поки що недостатньо досліджено, і це є одним із таких, ну, зараз актуальних проблем, які досліджують історики. Чи працював у ті роки принцип «син за батька не відповідає»? Цей принцип – це теж такий своєрідний міф, який працював певною мірою, це частково. Дійсно, спочатку думали, що такої фрази не було, однак ця фраза була опублікована в газеті «Правда» в грудні 1935 року. Це було пов'язано з тим, що на зустрічі делегатів чергового зльоту комбайнерів, один із комбайнерів із, по-моєму, з Башкирії сказав, що я буду боротися і підтримувати радянський лад, не дивлячись на те, що я син Куркуля. На що знаменита була фраза, вона була опублікована: «Син за отця не відповідає». В Радянському Союзі це було таким достатньо таким гарним міфом. Однак цей міф був лише частковим, тому що як тільки людина, яка потрапляла під час репресії, так фактично часткові репресії підлягала і його родина. Наприклад, якщо це стосувалося прошарку інтелігенції, чи вона проживала в містах, то здебільшого вони позбавлялися квартири, позбавлялися престижного місця роботи та інших таких. На той момент це не вважалося репресією. Так, однак реально утиски були. Єдиною можливістю було це те, що, так, до речі, слідували і звільнення синів і доньок репресованих осіб з вищих навчальних закладів. Такі факти були. Потім вони доучувалися, вже поступали знову або продовжували навчання, але це вже це було потім. Значна частина, так само, якщо ми згадаємо, наприклад, період 40-х років, коли з Західної України в масовому порядку депортувалися цілі родини, сини чи батьки яких брали участь у національно-визвольному спротиву більшовицькій владі Західної України, знаменита операція «Захід». Давайте згадаємо, коли були виселені десятки тисяч громадян України до Сибіру. Це якраз повна відповідальність, і фактично вони були заручниками дій. Хоча, повторюю, були факти,
які, наприклад, Сталіну потрібні були, по-перше, якісь піар-акції, а з іншого боку, це теж була практична сторона зацікавленості. Наприклад, зі спецпоселень на початку, в кінці 30-х років почали звільняти окремих дітей, яких дітей спецпоселенців, які проявили себе в роботі, і їм давалася не батьків, повторюю, дітей, яким давалася можливість навчатися в навчальних закладах чи виїжджати за межі спецпоселення. Так, це було потрібно. Чому? Тому що потрібно було піднімати рівень освіченості спецпоселенців, бо вони повинні були повертатися і працювати в галузях сільського господарства. А по-друге, це молоді сили потрібні були для освоєння тих самих районів Півночі, Сибіру, Уралу. І через те, і це повинно було, до речі, стимулювати інших спецпоселенців, що треба довіряти радянській владі, що їхнє покарання може бути послаблення. Тобто тут цілий комплекс таких причин. Але, повторюю, це були факти, достатньо невеликий відсоток таких людей був звільнений і дозволено було працювати. Через те міф «син за батька» не відповідає, це частковий міф. Навіщо взагалі Сталін влаштував великий терор? Чи правда, що він цією політикою порушив ленінські ідеї, як пізніше казали деякі комуністи? Причиною великого терору були дві причини. Перша причина і основна причина – це фактично Сталін хотів підвести підсумки знищення остаточно п'ятої колони. Сталін готувався до війни. До глобальної великої війни. І йому він дуже боявся в тому, що цілком можливо в Радянському Союзі, в тилу під час війни, може спалахнути повстання, його повстання проти комуністичного режиму. Він далеко не переоцінював свої можливості, він розумів ту соціальну напругу, яка була зумовлена всіми тими комуністичними реформами, які він втілював в життя. Тому він хотів завершити фактично знищення тієї можливої потенційної п'ятої колони для того, щоб спокійно вести бойові дії і панувати потім принаймні на європейському континенті. Це один момент був, і другий момент, який був важливий для нього, це проведення своєрідної кадрової революції. По-перше, він хотів знищити той шар партійно-радянських чиновників, по-перше, старих чиновників, які брали участь у революції, а саме головне, вони починали почивати на лаврах. Вони намагалися уже не з тим запалом виконували накази Сталіна і Сталінського політбюро. Було проведено певний аналіз ще в 1935-36 році. Сталін наказав постійно перевіряти виконання рішень Політбюро і уряду СРСР. Виявилося, що в реаліях виконується не більше 56-60% рішень Політбюро і уряду. І цим він виявив, що оці всі виконання рішень пробуксовують на рівні бюрократизації. Не хотіли чиновники вже так працювати, як це вимагав Сталін. Тому він вирішив здійснити певну кадрову революцію, зняти певний оцей прошарок чиновництва партійно-радянського і таким чином замінити їх на більш молодих, більш завзятих людей, які будуть уже зобов'язані безпосередньо Сталіну своїм соціальним ліфтом.
звинувативши ППО. І третій момент в цій ситуації, в цій кадровій революції, це давало можливість спихнути всі ті негаразди, які виникли. Це і той самий голод, це і аварії на виробництві, це і провал індустріалізації фактичний. Він хотів спихнути на цих так званих нерадивих чиновників, які не дозволили виконати в повній мірі необхідні процеси модернізації радянського суспільства. І запустити на їх місце, підняти, зробити, повторюю, соціальний такий своєрідний ліфт людей, які бажали б зробити фактично неможливе і продовжити ту сталінську модернізацію радянського суспільства. Через те, це ніякі не порушення заповіді Леніна, це свідома політика, яка була, повторюю, спрямована на бажання Сталіна, принаймні за свого життя, запанувати на європейському континенті і рознести, зробити великий Радянський Союз, розширити його до Гібралтару. Чи дійсно правду про долю розстріляних приховували від родичів навіть після десталінізації та посмертної реабілітації? Під час великого терору потрібно в комуністичному режимі потрібно було сховати масові вбивства людей. Тому вони оголошували рідним про те, що ті люди, які були засуджені, вони отримали значні терміни ув'язнення, але без права переписки на певний термін. Наприклад, оголошувалося ув'язнений без права переписки, так оголошували, на 10 років. І розраховуючи на те, що ця людина згодом помре, так, у ув'язненні, або родичі просто відмовляться і не будуть більше цікавитися долею свого родича. І він мав свій певний ефект, такі дії влади. Однак на певному етапі, особливо після закінчення Другої світової війни, родичі починали шукати, де ж все-таки дівся їхній, це значна частина людей почала шукати. Причиною таких їх дій стали цілком побутові необхідні речі. Потрібно було зафіксувати, куди дівся дід, куди дівся батько, куди дівся син, донька і так далі. Це було пов'язано з майном, це було пов'язано з якимось речами, тому що потрібно було, наприклад, йти на роботу, і йшла перевірка, куди ділася та чи інша людина. І він каже, я не можу сказати, що де дівся мій батько. Далі, дружина хотіла вийти заміж. Вона не могла розвестися з людиною, тому що вона не знала, де вона. І отакі причини змушували їх писати до органів державної безпеки, вияснити, куди ділася людина. Якщо вона померла, то вона повинна отримати свідоцтво про смерть. Тому було вирішено, що надавати фальшиві довідки про смерть тих чи інших ув'язнених. І такі довідки люди почали отримувати в масовому порядку. І, до речі, чимало видатних осіб, українських митців, колишніх політичних діячів, теж мали фальшиві дати смерті. І вони увійшли в енциклопедії. Так, що він там помер в ув'язанні. В реаліях він частіше всього був розстріляний і похований, наприклад, там, як деякі наші колишні політичні діячі в селищі Биківні. Це було одним із принципів приховування злочинів масового вбивства під час великого терору. Лише зараз, починаючи з 1991 року, коли вчені і дослідники отримали можливості доступу до архівно-кримінальних справ, були розкриті реальні масштаби комуністичного злочину в 1937-1938 року і встановлені реальні дати смерті громадян України.
Після того, як Великий терор завершився, значна частина його організаторів та виконавців теж була арештована та розстріляна. Серед них і Єжов, і наркоми внутрішніх справ УРСР Ізраїль Леплевський та Олександр Успенський. Частину тих, хто був арештований у 1937-38 та лишався живий, звільнили. Після смерті Сталіна завіса таємниці про сталінські репресії привідкрилася, але лише трохи. Вголос говорити про Великий терор стало можливо лише наприкінці 1980-х.